Вітаю, дорога церква. Будемо розмірковувати сьогодні над Словом Божим. Слово, яке дає сьогодні впевнений Господь кожному із нас. Я думаю, що сьогодні ви на цьому є місці. Кожен приходить на це місце, щоб пережити Духа Святого або отримати Слово, що сьогодні хоче сказати тобі Господь. Ви знаєте, на протязі цього тижня я ходив в роздумах, гортаючи в роздумах Біблію. Ти ходиш і одного чекаєш, коли прийде те слово, яке сьогодні хоче сказати Господь. Ти ходиш і думаєш, коли прийде промова Господня, ти розумієш, що тебе це призупиняє. Це буде ключовим текстом в тому слові, яке сьогодні хоче сказати тобі Господь. Приходячи на це місце, знаєте, бувають різні хвилювання, і я впевнений, що ти можеш приготувати проповідь, вроді зложився, але хвилювання, вони набирають обертів. Ритм серця, він потужно збільшується. І ти розумієш, що сьогодні страх може зашкодити тобі. Але ти, приходячи на це місце, ти довіряєш Богу, розумієш, що сьогодні Господь щось приготовив, сьогодні Господь щось хоче сказати. І я б сьогодні хотів ділитися словом на тему, досить відому тему нам, «Возлюби ближнього свого, як самого себе». Зачитаю місце з Писання, це буде Євангелія, 10 розділ, Луки, 29 вірш і нижче. Написано так. «А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса, а хто то мій ближній? А Ісус відповів і промовив, один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його, і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тієї дороги священик один побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього. І побачивши, змилосердився, і він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина, потім його посадив на худобину власну і поставив його... і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії, та й дав їх господареві, і проказав, заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав, той, хто вчинив йому милість, Ісус же сказав йому, іди і роби, і ти так. Ми бачимо ось цей текст, який показує 3 особистості. Казалось би, люди, які наближені сьогодні до Слова Божого, люди, які знають Слово Боже, які мали б сьогодні виконувати ось ці повеління, возлюби ближнього. Ми всі знаємо ці 2 заповіді, які чітко переплітаються, ось ці 2, возлюби Бога і возлюби ближнього. Вони переплітаються одна з одною, і на превеликий жаль, ми сьогодні десь буксуємо в цих заповідях. Якщо ми научимося вдосконалюватись в цих заповідях, то, друзі, наша країна буде змінена. Наша країна буде дійсно змінена. Наші обставини один до одного будуть змінені, і вони будуть нас надихати робити добро ближньому. Не лише собі. Нам приємно, коли ми робимо добро, і нам хтось робить добро. Нам це актуально. Але чи вміємо ми дійсно робити добро, як ось цей самарянин, який просто опинився? Цей текст показує, що ці 3 особи, вони були зайняті, і в кожного була своя справа. В кожного був свій відрізок часу, щоб пожертвувати, і кожен мав опинитись на тому місці, де він планував. Але ми бачимо, як віднісся самарянин до цієї справи. Він оставив свою справу. І Господь звертає на ці риси. Друзі, ти можеш сьогодні поспішати в Дім Божий, але якщо там хтось потребував твоєї допомоги, і ти це лишив, сьогодні цей текст для тебе і для мене показує твій стан. Він сьогодні показує, що Богу цінне тоді, коли цінне тобі. Пожертвування, воно буде цінне. Тоді, коли воно оцінене тобою дійсно. А не просто так, коли воно десь в шкафу лежало. Віддав, пожертвував. Добре. Ні, друзі. Пожертвування – це коли ми платимо ціну. Бог показує своє пожертвування в Ісусі Христі, друзі. Потужне пожертвування, де він віддає найцінніше. Він віддає те, що найцінніше для нього, щоб сьогодні тебе і мене спасти. Амінь.
Сьогодні кожен має задуматись, а як я жертвую, якщо я сьогодні дитя Боже? Якщо я сьогодні навчаюсь в нього, чи я просто сьогодні погортав книжку ось цю святу і досить? Чи я сьогодні виходжу на практику з цією книжкою? Оце питання. Друзі, за цей час, коли ми ходимо в церкву, це не докір, але я так скажу, і сам собі докорю цим. Але скажу так, що за ці 8 років, що ми ходимо в церкву, я чув одну річ, коли хтось одягнений не так. Ну, я не чув, щоб хто-то когось докорив, в тому числі і я. Друже, йдемо сьогодні, бо ти не проповідуєш на вулиці Євангелія. Нам сьогодні важливо боротися. Наше покликання не лише тут, воно там. Наша проповідь має там сьогодні звучати, на вулиці. Ось це буде любов до ближнього, коли ми будемо в ім'я Ісуса розрушати ось ці дьявольські напасті, коли сьогодні світ, він зруйнований. Коли світ, він сьогодні лежить повністю в злі. Але наша перемога в Ісусі Христі. Я впевнений, що ми сьогодні потребуємо цієї дійсно сили Божої, щоб проповідувати. Щоб любити ближнього, як самого себе. Друзі, ми часто можемо дійсно досконало любити себе. Но чи вміємо ми любити ближнього? Ось це запитання велике. Коли приходиться щось пожертвувати цінне, я скажу, це дуже непросто. Я пам'ятаю свій цей такий не досить довгий час, який я тут живу, ну скажімо, ці 34 роки. Але я пам'ятаю одного дня, колись брати їхали в один регіон України, і там потрібно було речі. Я так достав із шкафу, пожертвував. Так подивився на це все, думаю, та, ну, пожертвував та й пожертвував. Знаєте, друзі, і настав один день, я помню, коли фінансово треба було пожертвувати або собі, або ближньому. Ось там почалась битва. Ось там почалось дійсно непросто. Твою плоть ломе, думаєш, оце да. Коли тобі треба те, що, казалось би, сьогодні буде для тебе, воно сьогодні буде для ближнього. Ось це цінність сьогодні в Господніх очах. Коли ти вмієш пожертвувати, коли ти вмієш проявити любов, коли дійсно ми будемо перебувати в Божій любові, то світ буде бачити нас і будуть казати дійсно діти Божі. Коли ми сьогодні будемо проповідувати ось того, хто полюбив тебе і мене, коли буде приходити ось це визволення для тебе і для мене, від цієї суєти, в якій ми можемо томитися. І я впевнений, що сьогодні Господь, він допомагає кожному із нас розуміти ці істини. Якось один брат, він описує одне свідчення із свого життя, і він описує, це були часи, каже, коли я був у в'язниці. Це були ті часи, каже, злі часи, коли, каже, тобі не дають ні днем, ні ночі спати, каже, бо там такий був один чоловік, який працював, каже. І він, каже, просто встраював каторги, каже, і при цьому, каже, він насолоджувався. Він цим насолоджувався, бо він цим жив. Це його було, як скажемо, таке наповнення. І, каже, день каторги, ночі каторги. Ну, каже, ну, зрозуміло, днем, ну, дай хоч ночі поспати. Ні, каже, круглодобово. І, каже, настав цей час, каже, коли я вже був звільнений, каже, цю справу всю закрили, каже, і коли, каже, я опинився на свободі, каже, то в цьому часі, каже, я достиг великих, каже, успіхів. У цій країні я набув одну з найвищих посад. Каже, і коли, проходячи, каже, моє життя в цій посаді, каже, я розумів, хто я такий, я християнин. Каже, одного дня ми, каже, на вулиці з ним зустрілися. Каже, він ще там працює і здівається, а я сьогодні займаю ось цю посаду. У мене сьогодні є чин зламати цю людину так, що її до кінця не стане. Але я розумію, я сьогодні християнин, як я сьогодні заплачу йому. Знаєш, я подивився в очі і зрозумів, що ця людина абсолютно бідна. Вона сьогодні знікчеміла гріхом. Я подивився, і ми, каже, поспілкувалися, хоча я дивився всі очі, вони тремтіли. Вони розуміли, що по людському фактору сьогодні може прийти розплата. Але, каже, я цього не став робити, бо я пам'ятаю, кому я обіцяв. Я пам'ятаю, кому я складав обітницю, заради чого я живу на цій землі. Знаєш, друже, сьогодні різні обставини можуть бути в житті. Сьогодні різні обставини можуть показувати, хто ти є. Я не раз помічаю, якось останнім часом, коли ми працюємо,
то якось мені доводиться. Ну, буває, що і в Толіка, і в мене, і по-різному з клієнтами. І буває так, що попадаються такі клієнти, і як почнуть крутити одне питання, по 10 разів отак, вокруг нього. І ти слухаєш, і думаєш, голова димить, положить трубку, чи далі слухати, чи дати пояснення. І ти розумієш, що голова отака. Якось попався взагалі один клієнт, який, кажу, ну я ж не можу бути цікавіше кожного блогера, який сьогодні там розказує, як будувати. У мене є принцип ось так, ось так. Я не можу всіх сьогодні офатити і вивести, що в мене сьогодні саме краще. І ти розумієш, що сьогодні світ, в якому ми живемо, він сьогодні непростий. Він сьогодні такий досить яскраво розмальований. Але чи вміємо ми сьогодні проявляти ось цю любов і смирятися? Чи вміємо ми сьогодні дійсно платити любов'ю за любов, або платити любов'ю там, де нам неприємно, там, де нам зробили больно? Чи ми відказуємося від цих речей? Ми дивимося на життя біблійних героїв, ми бачимо, що кожному доводилось проявляти ось цю любов. Любов Божу, яка сьогодні може змінити тебе і мене. Всі ми пам'ятаємо того Мойсея, який Бог виводив через нього ось цей народ. Ви знаєте, народ бунтував, було непросто. І коли Господь хотів, каже, знищити, то Мойсей протистояв і каже, і мене з ними. Знаєте, це любов, любов до народу. Знаєте, Мойсей не шукав досконалості в людях. Мойсей розумів, що сьогодні недосконалість. Недосконалість, яка сьогодні вирвалась в твоє і моє життя. Це той гріх, який запанував. І чи сьогодні ти його перемагаєш любов'ю, чи ти сьогодні докоряєш. Якось я пам'ятаю один проміжок часу, і якось в думках так закрався осуд. І знаєте, одного дня я пам'ятаю, як Дух Святий каже, просто каже, стань і молись, а не осуджуй. Підтримай сьогодні брата в молитві. Не осуджуй, а просто підтримуй молитовно, щоб він не впав. І ти розумієш, що сьогодні ти покликаний до цієї риси. Нам сьогодні притаманно в цій плоті жити і когось швидко осудити, комусь дати вирок, а собі зм'якшить. В нас сьогодні таке буває. Ми бачимо, що Слово Боже, воно сьогодні дійсно хоче, щоб ми удосконалювались в ось цих двох заповідях. Якщо ми будемо сьогодні вдосконалюватись в цих двох заповідях, я впевнений, що, друзі, мабуть би наша війна вже закінчилась. Наша війна закінчилась, якби ми вміли любити ближнього. Ти уявляєш, що пробила влада, ти уявляєш, що пробив сьогодні народ. Та навряд чи ворог би зазіхнув на нашу країну, коли в нас би була ось ця, як кажуть, те, що втратили ми. Але на превеликий жаль, ми сьогодні маємо такий результат, і ми сьогодні боремося за цю свободу. За ту свободу, яку сьогодні Бог дає свободу, але ось ті люди, які виконують повеління, наші сусіди, вони сьогодні не хочуть, щоб ми були вільні. Вони сьогодні хочуть, щоб ми жили під ярмом. І ми чітко маємо усвідомлювати, що те, що сьогодні заклав сьогодні Ісус Христос, полюбивши кожного із нас, Він сьогодні дає тобі спасіння, Він сьогодні дає визволення. Він сьогодні хоче, щоб ти проповідував Його. Якось я дивився, як у нас один тут брат був в гостях, всі його пам'ятають, я дивився на нього і його свідчення, як він розповідав, де він буває, де він проповідує Слово Боже. Я так дивився, ну дійсно, брат сьогодні намагається виконати дві заповіді. Він любить Бога, він іде і проповідує. Він сьогодні намагається це виконувати. Я так дивився, думаю, і одного дня настане той день, виявляєте ту картину, він вийде на суді, і там вийдуть з ним ще. Скажуть, та ти нам сказав, повниш? Кого ми сьогодні приводимо через любов до покаяння? Ось це, друзі, важливо, що ми будемо казати. Часто ми можемо проповідувати і казати, нормально, все зійде. Я не раз чув, якось один раз я проповідував, і один брат мені каже, ти знаєш, ну трохи щось не то. І ти розумієш, що трохи не то, але, друзі, ми покликані сьогодні до справи Божої. Наша віра – це не тоді, коли я сьогодні прихожу і вихваляюся, що я так роблю. Ні, моя віра, а за вірою там щось іде. Одного дня воно приоткриється, що ти набував у своїй вірі, друже. І це сьогодні важливо нам. Нам сьогодні важливо дійсно вміти любити.
Книга Естер показує цінність, любов до свого народу, до своєї батьківщини, не дивлячись те, що сьогодні приготував ось той нечистий ворог. Ми бачимо, що Неємія, він теж бореться за свій народ. Друзі, вони борються за свій народ, вони сьогодні патріоти своєї країни. Вони люблять сьогодні ближнього свого. І це важливо, коли ми будемо вміти любити ближнього, коли ми будемо дійсно поступати по Слову Божому. Але так буває в житті. Інколи я дивлюсь на своє життя і розумію, воно сьогодні таке недосконале. А інколи воно буває так приземлиться, думаєш, Боже, що це було? І нам сьогодні дійсно потрібне те Боже Слово, яке сьогодні буде мотивувати кожного із нас. Якось одна жінка описує одну подію із свого життя, каже, нас було п'ятеро в сім'ї того часу. І каже, коли вже не стало батьків, то настав час, як кажуть, поділись спадщину і узнати, хто ти такий. Знаєш, ви можете сьогодні часто зустрічатись, але коли люди ділять спадщину, вони показують, хто вони такі. І ось вона каже, одне найцікавіше, каже, так як, каже, я була багатодітна, каже, я бачила цю всю справу, каже, за мною числиться найбільший кусок. Знаєш, каже, одного дня, каже, ми сіла в машину, каже, поїхала в другу область, каже, відписала в нотаріус на одну особу, так як він там проживав. Каже, відписавши це все, я розумію, що я багатодітна, їхала не 10, не 20 кілометрів. Вийшли з нотаріусу, знаєш, тобі навіть 200 гривень не дадуть на бензин. А коли ти прийдеш в гості, тобі скажуть, а що це ти не позвонив? І ти розумієш, що сьогодні ось така любов буває. Ти розумієш, що сьогодні ось так хто-то кому-то платить. І так буває в нашому житті, коли ми сьогодні не знаходимося в ось цих обіцянках, в ось цих заповідях Божих. Нам сьогодні важливо мати те слово, яке сьогодні хоче сказати до кожного із нас Господь. І він, я впевнений, що він сьогодні турбується про кожного з нас, друзі. Він сьогодні не полишає ні тебе, ні мене. Я зачитаю друге місце з Писання. Це буде перша книга Самуїлова, 20 розділ, 42 вірш. І сказав Йонатан до Давида, іди з миром. І що присягнули ми двоє в Господнє ім'я, говорячи, Господь нехай буде свідком між мною, між тобою, і між насінням моїм та насінням твоїм, нехай буде аж навіки. Друзі, на той час Йонатан по спадщину міг би зайняти місце батька свого. Але він відказується на користь свого друга. Він вміє жертвувати, він знає, хто його друг. Я думаю, що сьогодні кожен, в кожного є друзі, і сьогодні він розуміє, хто йому дійсно, хто з ним вміє дійсно дружити. Я пам'ятаю час, коли ми ще були невіруючі. І я дивився, коли ми були ще підлітками. Я розумів, що є особа, з якою можна поділитися, а є особистості, з якими не ділись, бо завтра об'ява буде висіти в твоєму селі, словесна. Таке буває, такі бувають друзі. Але ми бачимо і Слова Божого, яка була дружба в Йонатана і Давида. Це дружба, яка показує пожертвування. Це показує цінність і любов один до одного. І хай нам сьогодні Господь допоможе дійсно любити один одного. Пробувати в ось цій любові, яку сьогодні нам пропонує Слово Боже. Яку сьогодні хоче бачити Господь в тобі і мені. І я впевнений, що коли ми будемо намагатись виконати, коли ми будемо закликати Бога, щоб Він допомагав нам стояти в цій любові, то я впевнений, що ми будемо змінюватися, що ми будемо вдосконалюватись один перед одним. Ми не будемо випереджати вже тоді один одного докором. Я впевнений, що коли ми один одного будемо поважати і любити, як Слово Боже каже, то ми будемо випереджати один одного справою доброти, один до одного. Друзі, амінь. Сьогодні важливо вміти любити. І на превеликий жаль, ми живемо в той час, коли скажімо, наша країна, вона сьогодні стікає слізьми і кров'ю, і ми бачимо, які сьогодні результати. Сьогодні для нас боляче дивитися, коли, казалось би, ми десь понадіялись, ми десь довірились, а нам сьогодні відплачують. Нам сьогодні віддають подарунки назад. Наші подарунки, які просто так поїхали, сьогодні повертаються до нас на голови. І ми бачимо, що сьогодні любов, вона сьогодні
остиває в людей. А інколи вона навіть і не присутня, так як у наших сьогодні сусідів. Вона абсолютно далека, її там немає. І ми бачимо, що так як наші сьогодні військові, які потерпають, яким сьогодні непросто, але вони являють сьогодні, я впевнений, любов до своєї батьківщини. Той, хто оказується там сьогодні на передовій, він проявляє, він розуміє, що сьогодні він платить ціну свободи. І сьогодні необхідно, щоб ми мали ось цю любов. Я думаю, що сьогодні для кожного із нас актуальна та тема, щоб ми дійсно вміли любити і цінувати один одного. Адже це земне життя, воно так швидко пролине. Воно пройде, і одного дня ми зустрінемося знову. Ми зустрінемося і подивимося в очі, як ми прожили. Як ми сьогодні дружили, як ми поважали один одного, як ми цінували один одним. І там все стане явно, друзі, там не підкупися. Там не кум, сват, брат, що ти. Там такий номер не проходить, як на землі. Бог – самодостатня особа. І хай сьогодні Господь дійсно допоможе нам любити, цінувати ним. І коли ми будемо любити Його, друзі, то там, де ми будемо звіщати Слово Боже. Там ми будемо звіщати, бо ми сьогодні покликані до цього. Так, сьогодні не кожен покликаний ставати учителем, але сьогодні кожен покликаний бути учнем Ісуса Христа. Учнем, який буде йти і звіщати Слово Боже. Ось це найважливіша сьогодні риса. Борись за Царство Боже, борись за цю заповідь «Возлюби Бога і ближнього». І Господь буде сьогодні благословляти тебе і буде допомагати тобі пройти цей земний шлях. Я впевнений, що сьогодні Він тебе не полишає, Він сьогодні тримає кожного з нас і мотивує бути на цьому місці. Він сьогодні дає надію там, де світ сьогодні не може дати надію. І хай Господь допоможе нам цінувати те і розуміти, що Господь показав свою любов в Ісусі Христі, друзі. А ми, Його діти, ми теж маємо сьогодні показувати ту любов до ближнього. І тому ми всі чітко усвідомлюємо, що коли ми будемо перебувати в любові Божій, то ми будемо досконалені люди. А Йому хай буде слава навіки. Амінь.